Вони здолали майже 10 тисяч кілометрів, аби дивом залишитися серед живих. А ще побачити, до чого призводить кремлівська пропаганда, коли задурений байками про шкуродерів нацистів солдат підривається на гранаті, аби лише не здаватися воякам ЗСУ. Нині двоє полонених з Приморського краю Росії, з якими нині працює слідчі СБУ, карають, скартають себе за легковірність гаслам диктаторського режиму та радять іншим будь-якою ціною уникати мобілізації. Тому що дурак був. Це так про себе відгукується 53-річний Ігор з Владивостока, або, каже, отримав улітку повістку та наче у якомусь мареві одразу підписав контракт. Ну, вас винуділи підписати контракт, чи його добровольно? Ну, як сказати? Не винуділи, ні. Скоріше сам. Зізнається, він сам наполовину українець. У мене бабуся з України. І ми з України. Ну, і ви прийшли сюди з оружием в руках? Так, да, я з оружием. І що, і контракт підписав? Так. Да. Ну так і зачем? Та дебіл, наверное. У полон Ігор потрапив разом із трьома поплічниками. Один з їхніх, каже, здаватися не схотів. Всі вийшли. Один не вийшов. Він себе взорвав. Ну, гранату була у нього. Ну, почему так поступил? Не захотел приехать. Ну, вам, может быть, командиры говорили, что не стоит сдаваться, лучше подорваться? Ну, у нас и по телевизору так и говорили. А что говорили? Ну, мы говорили, что прямо лучше не сдаваться. Почему? Сверствует. 46-річний мобілізований сантехнік Павло, земляк Ігоря, разом із ним потрапив і у полон. Бідкається, кинули на передову без підготовки. У нас навіть на полігон навіть не возили. Ніяких учень не було. Чоловік телефонує дружині та переймається, чи бував він тут не голодує. Це я, ти узнала? Паш, ти? Да. Слышишь меня? Да, родной. Ты не волнуйся, у меня все хорошо. Ты уверен, что у тебя все хорошо? Все нормально, да. Я нахожусь в лагере военнопленных. Там хоть кормят? Да, хорошо кормят, относятся хорошо. Точно, Паша? Да, да, все нормально. Розчулений ледь стримує сльози та радить співгромадянам ухилятися від кремлівської мобілізації у будь-який спосіб. Це не наша війна. Андрій Поч, 4 Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.